Валерія Анатолійовича Вишньова знають всі ті закарпатці, які хоча б трохи мають уявлення про бокс. Цей вид спорту увірвався у його життя ще за шкільних років. І що найцікавіше, про свої перші роки занять боксом пан Валерій навіть не розповідав своїм батькам. От якби не ця наша з вами розмова, я б навіть цього не пригадав. Я сьогодні порахував. Перший раз я прийшов на секцію боксу і ще в Мукачеві. Ви знаєте, рівно 50 років назад. Це було, мені здається, після 8 класу. От. Ну, я, правда, ходив недовго, тому що випускні класи, треба було вчитися. Ну, перші ази я отримав у Мукачеві. Сам прийшов, з друзями прийшов. А вже в інституті нам дали вибір, чим займатися. От тоді у мене другого іншого вибору нема. Далі пан Валерій займався у багатьох містах України. Я, значить, займався в Києві, після закінчення інституту займався в Чернівцях. Ще останній мій виступ за збір на чемпіонаті України був у 80-му році за збірну Чернівецької області. Раніше виступав за Київську область. Першу свою роботу тренером чоловік поєднував із роботою на заводі. Я перші роки працював в училищі тренером погодинно. У мене було там таке. Я після роботи працював на заводі, після роботи приходив і кожен день і по 2 години працював з дітьми. Тренером чоловік особливо не мріяв бути. Займався спортом, тому що подобалось. І ще в Києві я коли займався, мені тренер сказав, ти вже займаєшся багато, візьми собі хлопчиків маленьких. І тоді у мене 2 хлопчика із моєї групи, у мене було буквально 5-6 чоловік. 2 хлопчика стали чемпіонами Києва, виграли першість міста Києва. Мені тренер каже, це твоє, треба робити. Ну я якось так. Потім в Чернівцях те ж саме, я готував зараз, готував хлопців. І теж дуже великий результат. І от мені сказав, тобі треба йти, йти, і це твоє. Та все ж головною мрією Валерія Вишньова було дати друге дихання розвитку закарпатського боксу, який на той час переживав занепад. Із такою думкою чоловік у 1983 році повернувся у рідне Закарпаття. Останні змагання з боксу в Закарпатті, пройшли обласні. Під час ще Радянського Союзу пройшли у нас у Мукачеві, у 31-му училищі, у 88-му році. А потім розпад Радянського Союзу, незалежна Україна, і дуже багато часу було, що спорту не було. І от у той час, щоб якось триматися на плаву, став розвиватися новий вид спорту кікбоксинг. І мені, щоб якось не тіряти свої навики, знання, я перейшов у кікбоксинг. У цьому виді спорту пан Валерій пропрацював до 2006 року. Обласні по боксу після того занепаду пройшли у Берегові чемпіонат області у 2006 році. От рахуйте, з 88-му аж 2006. 18 років тут була тиша. Уперше про закарпатських боксерів, вихованців саме Валерія Вишньова, почали говорити у 2008 році. Про цей момент тренер згадує зі сльозами на очах та невимовною гордістю. Рефері в рингу фінального поєдинку виходить вниз, повертається до столика головного судді, а ми стоїмо з боку біля червоного кута і говорить: 20 років не бачив жодного закарпатця, а тут фінал чемпіонату України і такий бій. Знаєте, у мене, і зараз навертається сльоз. Тоді я сказав, ми ще себе покажемо. Не дивлячись на те, що сюжет ми знімали саме про Валерія Вишньова, як відомого тренера, під час розмови пан Валерій найбільше згадував про своїх вихованців – спортсменів, які зараз є гордістю краю. Каже, саме їхні перемоги є для нього найбільшою нагородою. По-перше, скажу вам так. Сидіти і видіти, як у фіналі чемпіонату світу виграє твій учень –
Це, ну таке відчуття, що просто і передати не можна. Життя спортсмена взагалі непросте. Часто постає вибір між юнацьким веселим життям та створенням своєї спортивної кар'єри. Валерій Анатолійович каже, головне – правильно розставити пріоритети. Дівчата, не пізно і в 20, і в 25, ну і можна пізніше. От. А бокс вже в 25-30 починати і щось робити – це вже пізно. І от у мене бувало так, гріх сказати, що я зустрічався там з дівчатами, але я ніколи не пропускав тренування заради рандеву з дівчиною. Про свою дружину чоловік розповідає із захопленням. Каже, вона його найбільша підтримка. Вона дуже у мене розумна, вона навіть мені, коли вільна, допомагає, приходить на змагання, допомагає мені, вона у мене як мій, як кажуть, помічник. Вона з цього приводу ніяких претензій до неї немає. І вона розуміє, вона спокійно ставиться до того, що я їду на змагання на день, на три, на 10, на 2 тижні. До речі, любов до боксу пан Валерій передав і своєму синові. Я спочатку привів його 5 років, він налякався. Він налякався, побачив тут, він не перший був такого віку, що значить, прийшов у спортзал, а тут б'ють кров, все, маленький хлопчик, налякався. Після цього я цілий рік його вів у зал, цілий рік, кожного дня, кожну тренування на 5-10 метрів ближче до зала. І отак от у 6 років, коли він пішов у школу, 1 вересня він пішов на перший дзвінок у школу, і 1 вересня відбулася перша його тренування в залі. На питання, чи вдалося здійснити свою мрію і відродити закарпатський бокс, пан Валерій дав чітку відповідь. Тепер, уже другий рік, у нас при ДЮСШ, СОК ДЮСШ у Мукачеві, працює офіційне відділення боксу. Оце була мета моєї всієї умови всього життя. От. І я добився цього, я дуже радий. Ну от 30 з лишнім років я працював для того, щоб все ж таки доказати, що тут має бути бокс, і він є. За всі 50 років у спорті чоловік пережив чимало взлетів та падінь. Та каже, воно було того варте, і результат говорить сам за себе.